Дивіться у програмі, що спричинило культурну революцію у давній Греції. Хто був першим філософом та чи можуть найвидатніші мислителі Елади походити з території України? Вітаю вас, шановне товариство. Після захоплення султанами Османської імперії Константинополя у 15 столітті нашої ери розпочалося протистояння між ними і імператорами Священної Римської імперії германської нації. І ті, і інші вважали себе політичними нащадками Великого Риму. І саме в ці часи розпочалися активні фальсифікації всесвітньої історії, і це не могло не вплинути на трактування античної філософії. З цими проблемами ми будемо розбиратися сьогодні. Грецька земля унікальна, адже як інакше пояснити небачений інтелектуальний сплеск, який відбувся 7-6 століття до нашої ери. Право, демократія, мистецтво, філософія з'явилися саме в давній Греції. Сплеск інтелекту, змагальності, надзвичайно потужного, інтенсивного розвитку науки, мистецтв, культури, художньої творчості і все таке інше. Тому багато дослідників, істориків присвячували свої праці саме дослідженню цього феномену античності, цього чуда, цього дива, яке виникло на теренах сучасної Греції. Рівень культури, рівень економіки, рівень політичної культури – це ті чинники, які впливають на виникнення філософських поглядів. Першим філософом античності вважають Фалеса Мілецького. Він багато подорожував, зокрема Єгиптом, вчився у школах Мемфіса та Фів. Свої пізнання він врешті втілив у своє філософське вчення – натурфілософію. Фалес був переконаний, що все живе на землі, породжене водою. Вода – те джерело, що дає нове життя. Оскільки він був натурфілософом, він передбачив затемнення сонця, він зумів виміряти висоту піраміди, доводячи те, що завдяки своїй тіні можна виміряти висоту. Дуже такий цікавий підхід був у нього. Крім філософії, він ще цікавився геометрією. Фалес відкрив першу філософську школу в грецькому місті Мілет. Це все за офіційною наукою. Але у Валерія Бебека своє бачення розвитку історії, зокрема філософської думки. Вважається, що антична філософія зародилася на межі 7-го і 6-го століття до нашої ери, а Фалес, який походив з давнього фінікійського роду, організував першу філософську школу. Проте античні автори чомусь не згадують Фалеса серед 7 наймудріших філософів античного світу. Натомість великий скіф Анахарсіс згадується і Геродотом, і Платоном, і Аристотелем. Як свідчать історичні джерела, Анахарсіс народився в Скіфії і похований десь в районі Херсонської області. Хто ж такий Анахарсіс? Джерел відомо, що він був скіфом. Прославився як мудрець, філософ і прибічник помірності в усьому. За легендою, Анахарсіс винайшов якір, вітрило та гончарне коло. Анахарсіс бачив багато країн і виказав там свою велику мудрість. Скіфський мислитель Анахарсіс зустрічається в багатьох творах античних авторів. Його відносять до сімки найвизначніших філософів тих часів. Це, на думку професора Бебека, може бути підтвердженням того, що насправді Елада знаходилась на півдні України, при Азов'ї та при Причорномор'ї. В Українському інституті філософії з'явилася тенденція досліджувати міграції племен і на цій основі будувати гіпотези про те, який народ, коли і куди міг принести свої культурні здобутки. Ось, наприклад, Станіслав Бондар з колегами видав книжку, в якій саме предки українців, а точніше арійці, котрі вийшли саме з цих земель, наділили інші народи небаченими знаннями. До таких видатних давньогрецьких філософів, які прийшли з теренів Середнього Подніпров'я або Північного Причорномор'я, це передусім був Біон Борис Фініт. Навіть самою ім'я Борис Фініт говорить те, що він вихідець з міста з Борисфена Дніпра. Це Смекр, це нарешті це
такий видатний філософ, як Анахарсіс, який входив до сімки найвидатніших давньогрецьких мудреців. Анахарсіс був скіфом. Станіслав Бондар переконує, що і Геракліт, і Піфагор були іонійцями. А іонійці прийшли в Грецію з території, що нині зветься Україною. Отже, ці факти підтверджують гіпотези Валерія Бебека, що зародження філософської думки відбулося саме на наших землях. Легендарний цар Лідій Крес називає скіфського філософа Анахарсіса старшим з усіх античних мудреців. Як пише античний автор Лукіан, Анахарсіс поклонявся богу Аресу і Сальмоксію. І от якраз скіфський бог Сальмоксій, на нашу думку, і є першим античним філософом. Сальмоксіс – це бог війни у гетів. Гети вважали, що люди після завершення свого земного шляху не зникають безслідно. Вони йдуть до Бога. Ця теза потім з'являється в християнстві та інших світових релігіях. Скіфи також приносили жертви Сальмоксісу. Валерій Бебек припускає, що скіфський філософ Анахарсіс міг бути жрецем храму Сальмоксіса. І тоді початок філософської думки слід шукати на території Скіфії, сучасної України. Останнім філософом античності вважається римський філософ, математик Боецій, засуджений у 525 році за зраду Візантії. Його було страчено, але цікавий він для нас тим, що у часи такої дуже тяжкої для нього долі, у в'язниці, він пише свій дуже відомий твір, цікавий твір «Розради від філософії». Тобто він звертається до філософії як до порадниці, як до втішниці, до тої останньої істини, до якої прагне кожна людина. 529 року наказом імператора Юстиніана було закрито останню філософську школу в Афінах. Очевидно, наука, що вчить мислити та підійматися над матеріальним, заважала римлянам ефективно керувати суспільством. Не завжди легко панувати людиною, яка може вільно мислити. Дуже легко панувати тими, хто є, на кого можна вплинути, ким можна маніпулювати. Але коли людина є самостійно мислячою істотою, з такими людьми важко. Наразі майже ніхто не заважає сповідувати головні принципи філософії та будь-якої іншої науки – критично мислити і перебувати у постійному пошуку істини. Таким чином, шановні друзі, ми з вами переконуємося, що засновниками так званої грецької філософії є скіфський бог безсмертя Сальмоксій та його жрець і філософ Анахарсіс. Ви будете здивовані, але античний історик Порфірій говорить про те, що гети називали Сальмоксія також і Гераклом. А Геракл, як відомо, народився і похований в українському Криму. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі.